всім бажаю. Дай вам, дай Боже, хай гарно свята святкувати. І на той рік щасливо віждати. Фольклорна група «Веселка» Центр дитячої та юнацької творчості щиро вітає вас з Різдвом Христовим. Христос родився! Славімо його! Де там коза? Сьогодні маланки, а де ж це моя милася? Мабуть, заблудилася. Хоч би в морі не втопилася. Милася, милася, де ти? А ось і наша Меланя, гарна господиня, все тут зараз прибере, з ними павутиння, кругом ладно веде, все гарно. Знизу корневища, зверху голосиста. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Щоб вам жилося краще, ніж торік. На щастя, здоров'я сієм засіваєм, а на радість душі ми вам заспіваємо. Жменя, а нам грошей повну жменю. За вашу щедрість ми вас віншуємо, вам на пошару щирівки даруємо. Вітаю всіх з Різдвом Христовим, бажаємо щастя і добра. Новая літа, златая літа, новая благая. Він вам нагадує про наше щедрування. Дядьки, большое спасибо, прекрасно, замечательно. Там казанок передавала, да? Огромное спасибо. И еще один момент. Спасибо. Давай, ручку. Все, молодец. Не стесняйся. Что... Спасибо, что нас выслушали. Я бы из чему дома пришлем до другому. Я думаю, что надо пройти по всем замам, и как раз все будет нормально. Дети, огромное спасибо за поздравления. Очень приятно, вы молодцы. Спасибо. Вы прекрасно поете, у вас хороший коллектив, молодцы. Да, немножко новоиспеченный, но ничего. Большое спасибо. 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 До свидания. До свидания. Со Старым Новым Годом? Да, спасибо большое. Со Старым Новым Годом. Да, на этом нам дети серьезные. Ваше мнение? Молодцы. Понравилось? Есть что показать, очень. Наступает новый, наступает.